Їх хоче здихатися пенсійний фонд. На них мріють нажитися фармацевти. Але вони не дадуть цього зробити, бо займаються спортом. Жваві пенсіонери у столичному парку бігають марафон на свіжому повітрі, під музику і з улюбленим тренером. Результат – здорове тіло і нові друзі. На диво заняття потрапила і наша зовсім не старенька Аліна Мордюк. Раз, два, на зарядку, як на свято. Колишні і теперішні лікарі, вчителі, бізнесмени, держслужбовці розминають м'язи. Попереду у них оздоровча ходьба у столичному парку. Далі цікавіше. На черзі парні вправи. Мені дуже приємно. А якщо з молодою жінкою, а ще так, то на мене гарно дивиться. Жовто-гарячу команду тренує заслужений тренер України Олександр Шимко. Улітку і взимку, за погоди і за негоди, він змушує трусити кісточками і наливатися здоров'ям. Майже 200 бабусь та дідусів. Хвилинні марафони – цілком результативні тренування, пояснюють підопічні Олександра Мусійовича. Пан Микола новенький, спортивно ходить лише місяць, проте вже встиг схуднути на 5 кілограмів. І як перспективний, готується до змагань. Чемпіони, 86 років, чемпіони міра і Європи, це ж я в заході. Я хочу через рік теж поїхати на чемпіонат. Ніна Семенівна – найдосвідченіша у групі. Згадує, на заняття прийшла з 6-поверховим діагнозом хвороб із церебральним атеросклерозом і переломом хребта включно. А тепер бігає як спортсменка-комсомолка. Більше того, організувала на оболоні свою групу. Каже, сюди приходять не тільки по здоров'я, а насамперед по друзів. У мене друзів багато. У мене от був день народження 14 числа, так у мене 40 дзвінків було. Немає вже такого відчуття, що я самотня. У команді пана Олександра понад 10 чемпіонів зі спортивної ходьби. В школі була звільнена від фізкультури, тому що була слабкою дитиною. Але він вміє так тренувати, що ми змагаємось з майстрами спорту міжнародного класу, і в них там навіть деяких виграємо. Я приглашаю і мужчин, і жінок. За 80, звісно, в першу чергу, щоб мені було з ким-то ходити приємно. Набереться команда 3 чоловіка і більше. Призові місця будуть обезпечені. 80 років ми вирішили не чекати і взяли майстер-клас в одного з найпрудкіших спортсменів – Віталія Івановича. П'ятки разом, носочки нарізно. Пішли потихеньку. Я правильно роблю, що я не так роблю? Так, та нога, на яку ми наступаємо, повинна бути пряма. Ага, пряма, на пряму ногу наступаємо. Так, так, як лопата. От у вас дуже вже виходить. Так, так. Мене візьмуть у збірну. Обов'язково. Чемпіонат Бразилія, Іспанія наступний рік. Спортсмени-живчики занять чекають із нетерпінням. Хорошо відносяться от к таким старим, больним, толстим. І стараються зробити із них стройних, тонких і бодрих. Получається, так? Да, получається. Мені це подобається, мені це цікаво. Як ці очі блищать, як у молодої, як у 15-16-річної людини. Це ж здорово. Біг за методикою тренера практикують іще у 40 містах і містечках України. Та й, власне, біг – це ще не все. У програмі практично all-inclusive. Танці, екскурсії, спільні пікніки, читальні клуби і обов'язково хор. Опільну розслабимо ногу, спортивна ходьба з кожним днем. А успіхи наші спортивні вирішують сотні проблем. Аліна Мордюк, Данило Подашевський, Новий канал.